Привіт, друзі, ридиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Представник національного агентства з надзвичайних ситуацій повідомив про величезну кількість жертв внаслідок землетрусів. Щонайменше 2921 людина загинули і 15834 отримали поранення в 10 провінціях Туреччини внаслідок двох сильних катастроф, що сталися в південній частині країни. Рано вранці в понеділок потужний землетрус, магнітудою 7,7 балів, стався в районі пазарчик провінції Кахраман і сильно струснув. Кілька інших провінцій, включаючи Газіантеп, Шальніурфа, Діарбакір, Адану, Адіяман, Малатія, Османія, Хатай і Келіс. Потім о 13.24 в регіоні стався землетрус магнітудою 7,6 з центром в районі Ельбістан міста Кахраман мараш Юнуш Сезер, голова президії управління з питань стихійних лих та надзвичайних ситуацій, ЕІФЕЙДІ повідомив, що після землетрусу сталося 243 підземних поштовхів і обвалилося 6217 будівель. Близько 16400 пошуковців і рятувальників працюють в регіоні, сказав Сезер. Додавши. Що 65 країн вже запропонували допомогу. Віце-президент Туреччини Фуат Октай повідомив, що 338 тисяч постраждалих від землетрусу були розміщені в гуртожитках, університетах і притулках. Орхан Татар, генеральний менеджер ЕФАЙДІ зі зниження ризиків, заявив раніше в той же день, що 250 мільйонів турецьких лір у вигляді надзвичайної допомоги було направлено в провінції, що постраждали від стихійного лиха на даний момент. Як суто запобіжний захід, турецька нафтопровідна компанія Ботас зупинила потік сирої нафти в регіоні, додав татар. Президент Туреччини Таїп Ердоган заявив, що Туреччину сколихнула найбільша катастрофа з часів ерзінджанського землетрусу 1939 року. Після землетрусу наша держава вжила заходів з усіма своїми інституціями. Всі ресурси були мобілізовані. Сказав він в офісі Ефеді в столиці Анкарі. Ердоган також закликав націю бути єдиним серцем. Сказав, що я сподіваюся, що ми залишимо це лихо позаду. Я сподіваюся, що ми залишимо ці катастрофічні дні позаду в єдності і солідарності як країна і нація. Після смертоносних землетрусів у Туреччині буде сім днів національної жалоби. У зв'язку з землетрусом Русами, що сталися в нашій країні. 6 лютого оголошено національну жалобу на 7 днів. Наш прапор буде приспущений до заходу сонця в неділю, 12 лютого, по всій країні, і в наших закордонних представництвах написав Ардоган в Твіттер. Октай повідомив, що аеропорт Хатай наразі закритий для польотів, зазначивши, що вони також закрили аеропорти в Кахраман Мараші і Газіантепі для цивільних рейсів. Землетрус також відчувався в кількох сусідніх країнах регіону, в тому числі в Ливанії та Сирії. У Сирії кількість загиблих зросла до 769. У Туреччині оголошено четвертий рівень тривоги, який включає. Чає в себе заклик до міжнародної допомоги після обговорення з міністерством закордонних справ Туреччини. ЕФАД також повідомив, що міжнародна допомога була запрошена через координаційний центр з реагування на надзвичайні ситуації. ЄРСІСІ в Україні відреагували на жахливу катастрофу, що сталася в Туреччині. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що Україна готова відправити Туреччині рятувальні групи для ліквідації наслідків сильного землетрусу. Про це Кулеба написав у своєму Twitter. Україна готова направити до Туреччини велику групу рятувальників для надання допомоги в реагуванні на кризу. Співпрацюємо з турецькою стороною для координації їхнього розгортання, зазначив міністр. Президент України також, звичайно, відреагував на землетруси у Туреччині. У своєму мікроблозі в Твіттер він висловив співчуття президентові Ржепу Ердогану жителям країни та сім'ям жертв. Сподіваємося, що таких ситуацій більше не повториться, і висловлюємо співчуття усім родинам, які зазнали втрат та поранень. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.